Магія поза Хогвартсом від українського прокурора. Або ж як в Україні покінчили з корупцією, але залишилось розібратись з магією. Журналісти проєкту «Бігус.Інфо» провели розслідування і встановили, що відповідальний за екологічний напрямок прокурор Київської обласної прокуратури Олександр Гуцуляк оселився у елітному котеджному містечку Вітаград, справою якого займалась його ж прокуратура. Зараз ціна за квадратний метр у Вітаграді стартує з понад 100 тисяч гривень. Хоча ні, так не дуже показово. Будинок найменший із запропонованих вартує мінімум 18 мільйонів. Мінімум постеля – 34 мільйони. Практично мільйон баксів. Тут важливо розуміти, що восени 2021 року суд арештував низку земельних ділянок, в тому числі і у Вітаграді, через нібито земельні і природоохоронні проблеми. Втім, вже за рік той самий суд передумав і скасував арешт. В матеріалах суду є посилання на лист Київської обласної прокуратури, відповідно до якого було недостатньо доказів, які б свідчили про порушення природоохоронного законодавства на вказаних ділянках. Через півроку після цього в котеджному містечку оселився Олександр Гуцуляк. Відповідальний за екологічний напрямок прокурор все тієї ж обласної прокуратури. Говорити Гуцуляк погодився виключно не під запис. Відтак ми можемо лише коротко переказати основні тези. Вони звучали так. Батько займається бізнесом в Чернівцях, може собі дозволити. А ще ж квартиру там продали. І ще одну на Борщагівці. Ну, а на БМВ взагалі була знижка після початку повномасштабного вторгнення. Купівля землі у Вітаграді була геть-геть-геть випадковою і аж ніяк не пов'язана із прокурорським кейсом у цьому містечку. Просто батько із Чернівців якось довідався про той Вітаград і купив. А потім дав сину. Ось тут і починається найцікавіше. Коктейль з брехні, фокусів і магії прокурор подає як алібі. Так, спершу Гуцуляк заявив журналістам, що маєток вони дуже дешево побудували самі в січні 2023 року. Але не так сталося, як прокурору гадалося. Журналісти знайшли фото, датоване осінню 2021-го. На фото будинок прокурора вже будується. Ну, я не можу вам нічого не сказати. Не можу сказати. Далі, коли запахло смаженим, Гуцуляк переадресував журналістів до свого батька. Щоправда, й у новій, дещо відредагованій версії батька прокурора, також прослідковувались фокуси, пробіли і маніпуляції. Може і так було, тому що, ви знаєте, я і не пам'ятаю так. Ну, ви перед тим казали, що після повномасштабної вже з'явилася коробка, що до повномасштабної ще її не було. Ну, тепер ви кажете, що не пам'ятаєте. Ви до слів не придирайтеся, будь ласка. Так мені 63 роки, шановна. Ну, а поки батько плутається у показах, мах прокурору Олександр Гуцуляк пересідає з елітного BMW X5 2022 року випуску на старенький і значно дешевший Таурех. Проте одним прокурором справа Вітаграду не обмежується. Хто б ви думали, проживає по сусідству з Гуцуляком у тому самому котеджному містечку, щоправда, у маєтку значно дорожчому. Правильно, сім'я судді Олега Хрипуна. Маєток зареєстрований на колишню тещу Хрипуна, а свої регулярні поїздки до маєтку в Ходосівці суддя пояснив дуже просто. Що тут робить сам суддя? Ну, міг заїжджати. Ну, я ж міг заїхати. О, але ви виїжджали вранці, потім приїжджали на роботу, потім... Я встаю кожен день о 5 ранку. Я можу вранці, я ж можу заїхати вранці і потім їхати на роботу. Я міг туди бути? Заїхати 1-2 рази на місяць. Міг заїхати. Ну, кілька разів ми вас бачили. Не знаю. Давайте, коли я заїхав, я тоді, ну, будемо вам говорити. Не знаю. Залишається сподіватися, що підозрілим з'їздом прокурорів і суддів у Вітаграді займуться компетентні органи. А потенційних підозрюваних не спіткає доля судді Віктора Глиняного, який наприкінці 2023 року став підозрюваним у хабарництві. Глиняний Віктор Петрович обґрунтовано підозрюється в тому, що, будучи суддею Київського апеляційного суду, діючи в складі організованої групи з суддями Київського апеляційного суду Дзюбіним, Паленником, Сливою, одержали неправомірну вигоду. А вже у 2024-му повернувся до суддівства.
В момент, коли держава перебуває у критичному становищі, мільйони роблять все можливе і неможливе для перемоги. Україні точно не потрібна магія, адже протистоїть нам не Волан-де-Морт, а набагато реальніший і небезпечніший ворог.